пральні машинки не вимикаються і тому часто виходять із ладу. Це проблема чи не усіх дитсадків міста. Оскільки малечі потрібно постійно користуватись рушничками та обов'язково чистою постільною білизною, у садочку їх перуть по кілька разів на день. Така ж ситуація і у дошкільному закладі номер 8. Як розповідає його директорка Олена Ляшук, нині у них одна сушка та два прилади для прання. Щоправда, один уже у аварійному стані, тому от-от може остаточно зламатись. Машинки працюють кожного робочого дня, тому що дітки маленькі, діткам треба весь час користуватися рушничками. Це і після прогулянки, і перед їжею, до сну, після сну. Рушнички у нас весь час в користуванні, тому ми їх весь час беремо, навіть не так, як рекомендовано, а за потребою. Оскільки комфорт дітей у пріоритеті завжди, міські чиновники спільно з Рівненською районною радою підписали ряд міжнародних угод, і сьогодні 20 закладів отримали пральні машинки від іноземних партнерів. Почали співпрацю з районною радою безпосередньо, також подали документи для того, щоб отримати в Польщі безпосередньо, це в Любліні, про допомогу. Це є потреба. Сьогодні, наприклад, тут ми отримали 20 пралок, відповідно, це буде 18 закладів доосвітнього, фактично для дітей, і також два заклади, це буде Крок, відповідно, і також буде один насозахист для того, щоб там, де був притулок, відповідно, теж і поставити там пральні. Це така співпраця дасть можливість і подальше робити кроки, тобто отримати і техніку, наприклад, отримати і допомогу, яка нам потребується на наші освітні заклади. Чому саме наголос на освітні? Тому що хочеться, щоб дітей був більш комфорт. Як розповів заступник голови Рівненської районної ради Олег Карпяк, це тільки перша допомога громаді Рівного. Нині у них є ряд інших планів по співпраці з міжнародними партнерами. У нас виникла така ідея, оскільки наш Рівненський район великий, по міжнародній співпраці з різними громадами, саме там польських громад, німецьких громад, там різних цих, по допомозі внутрішньопереміщених осіб, по допомозі нашим дітям. Ось ми підписали ряд міжнародних угод з польськими громадами. І це перша ластівка того, як воно може відбуватися насправді, як громада наша може посилюватися в цей час війни. Ось, абсолютно не складно, люди за кордоном розуміють наші потреби. Відомо, що вартість однієї такої пральної машинки становить близько 20 тисяч гривень. Для кожного закладу дошкільної освіти це вкрай важлива допомога, яка безумовно зменшила навантаження на міський бюджет. Ми отримали 18 пральних машин, вартість одної такої близько 20 тисяч гривень, то це, повірте мені, що для кожного закладу дошкільної освіти хороша, нормальна допомога, тому що ми фінансуємося суто із місцевого бюджету дошкілля, як заробітна плата, так і нарахування, і виплата заробітної плати і обслуговуючому персоналу. І вся комунальна сфера, вона з місцевого бюджету, то це для нас добре. До слова, нині у місті працює 18 садочків. Саме вони і отримали цю допомогу. Ірина Жуковська, Віктор Мищук, телеканал ITV.